наступне питання. Ми вже плавно переходимо до частотного аналізу. І почнемо з деяких математичних операцій, які можна виконувати над LTI-системами. І потім перейдемо до розбору діаграми Боде. Знову ж таки, LTI, якийсь вхід, вихід. Над LTI-системою можна робити 6 математичних операцій. Перша з них – це виконувати вхідну функцію, можна масштабувати, можна брати інтеграл від вхідної функції по dt. Так, далі можна брати похідну f від t по dt. Четверте, можна функції на вході складати між собою, тобто будемо мати комбінацію, так, згідно правила суперпозиції. Потім можна функцію не тільки масштабувати, а ще й зменшувати навпаки її амплітуду, тобто поки ділити на деякий коефіцієнт. І шосте, крім додавання функцій на вході, можна також мати функції на вході. Основні 6 правил, яким можна користуватися. Чому вони є важливими? Це те, що синусоїда, яка подається на вхід такої системи, вона не змінює свою форму. Синусоїда є дуже важливим сигналом в системах керування, і використовуючи LTI-системи, з якими можна робити ці операції, синусоїда не буде змінювати свою форму. Зараз я графічно покажу. Якщо маємо деякий синусоїдальний сигнал, так, це у нас буде вхід, то на виході, після множення на цю імпульсну реакцію LTI-системи, на виході можемо мати там, скажімо, щось ось таке там. Наприклад, деякий спотворений сигнал, він може бути змінений по амплітуді, може бути здвиг по фазі деякий. Однак на виході LTI-системи це все ще залишиться синус. Тобто, якщо сюди подаємо синус, то тут буде також синус. І незважаючи на ці зміни в здвигі по фазі та зміні по амплітуді, частота у цих двох синусоїд вона буде однакова. Тобто, так записати. Така ж частота. Це є досить важливим фактором в цих LTI-системах. Давайте розглянемо деякий приклад системи. Візьмемо деякий вхідний сигнал, буде вхід, і зробимо над ним операцію масштабування, у 2 рази його збільшимо, і також тут по другій гілці візьмемо інтеграл від цієї функції, і потім все це підсумуємо. І спробуємо порахувати, що у нас буде на виході. У якості входу візьмемо деяку довільну синусоїду. Нехай у нас вхід дорівнює, скажімо, синус 1 друга t.
так, де 1/2 фактично записується омега Т, так, це ось 1/2 це у нас кутова частота в радіанах за секунду. В принципі, можна було б записати і в герцах, тобто це, в принципі, є пропорційним там частоті в герцах, але частіше всього записують в радіанах в секунду. І тепер, знаючи, що у нас на вхід приходить такий сигнал, спробуємо порахувати, що буде на вході. Вихід буде дорівнювати, дивимось, якщо йдемо сюди, то тут буде 2 помножити на ось цю синус 1/2 Т, і плюс те, що тут іде, то інтеграл від цього входу, плюс інтеграл від синус 1/2 Т dt. І це буде дорівнювати, що 2 синус 1/2 Т, 2 косинус 1/2 Т. Далі це можна перетворити, так, щоб на виході ми знову ж таки отримали синусоїду, так, можна скористатися тригонометричними властивостями. Є така тригонометрична функція, як А помножити на синус х плюс b на косинус b на косинус х дорівнює, тобто мати корінь квадратний за квадрат плюс b квадрат синус х плюс арктангенс b поділити на, причому а тут потрібно, щоб було більше або дорівнює, чим 0. За таким тригонометричною властивістю можна перетворити цю вхідну функцію на в один сигнал. І будемо тут мати, що тут у нас А буде дорівнювати 2, так? А дорівнює 2 і Б дорівнює мінус 2. Якщо порахувати, то будемо мати корінь із 8 синус 1/2 Т і буде арктангенс мінус 1. Якщо в радіанах записати, то приблизно 0,785. Тепер дивимося, що ми отримали в результаті таких перетворень. Тобто ці операції, це те, що я тут назвав, так? Те, що можна робити над LTI-системами. Дивіться, ця частина це у нас зміна по амплітуді. Так. Далі. Це зміна по фазі. Це все відносно вхідного сигналу. Тобто на вхід ми подавали просто синус 1/2 Т, на виході отримали цей же синус. Як бачите, у нас тут частота та ж сама. Отримали цю ж функцію синуса, але збільшену у корені з 8 разів, і по фазі вона відстає на таку кількість радіан, так, на тангенс мінус 1, там 78 радіан відстає від входу. Ось. Намалюємо графіки для зміни цієї амплітуди і зміни фазі. Зміни амплітуди і зміни фазі в залежність від частоти вхідного сигналу.
Причому ця амплітуда, як правило, записується в децибелах, так, а фаза тут записується в градусах. Тут у нас буде частота 0,01, 0,1, 10. Ну, і частота в логарифмічній шкалі тут показується, як правило. Ці два графіка, вони відносяться до діаграм води. Зараз розберемо, що тут, до чого. Щоб отримати децибели, потрібно взяти 20 логарифмів десятичних від амплітуди. В нашому випадку буде 20 логарифмів десятичних від корені з 8. Запишемо приблизно 9 дБ. Частота у нас дорівнює 1/2 радіан в секунду. Так? Тому на графіку ось тут у мене 0,1, тут була одиниця, 10, 100. На графіку я відмічаю, 1/2 буде десь ось тут, між 1 і 0,1. Так. Ось тут буде там 9. І по фазі ось цей мінус 0,785, це мінус 45 градусів. На графіку я тут також тикну. Після тут посередині буде мінус 45 градусів, це є штангенс мінус 1. Але це дані отримані лише для однієї точки. В системах керування нас зачасту цікавить не тільки одна точка, а цілий спектр частот, тобто як буде реагувати система на сигнали різної частоти, різної амплітуди. То що для ось цього результату, для цієї функції побудувати там для різних частот ці графіки, то отримуємо дещо схоже на ось таку залежність. Я дещо пізніше поясню, звідки береться ось цей графік, щоб ви розуміли, чому тут так, а тут так. Але я цепню, давайте зробимо ті ж самі перетворення, так, ось цю саму схему, але вже з прив'язкою не до часу, в перетворенні Лапласа. То виконаємо наступне. Тобто будемо мати знову ж таки вхід, розділяємо його на, умовно, 2 канали. Той коефіцієнт, це масштабування, або ще його називають коефіцієнтом підсилення, часто використовують таку термінологію. Просто двійка, в перетвореннях Лапласа вона таки залишиться просто двійкою. Далі ми тут мали інтеграл. Інтеграл в перетвореннях Лапласа записується просто як 1 поділити на s. І потім знову сумуємо ось ці дві частини і отримуємо свій вихід. Я їх позначу через, наприклад, там U від T і Y від T для простоти. Y від T буде у нас дорівнювати. Якщо сюди йдемо, то буде 2U від T і плюс ось ця частина. U від T поділити на S. Далі винесемо тут U від T, то мати, значить, Y від T дорівнює U від T помножити на 2 плюс 1 на S. Далі, якщо записати це як відношення Y до U, так, тобто виходу до входу, то будемо мати наступне. S плюс 1 ділити на то ось ця частина, що отримана відношення
пам'ятаєте, так? Ну, до цього ми записували, що щоб розрахувати вихід, потрібно вхід помножити на імпульсну реакцію системи. Так? Тобто, якщо перетворення Лапласа, то це перетворення Лапласа імпульсної реакції цієї системи це не що інше, як передатна функція. То ось це, що отримано, це передатна функція, тобто ось ці два блоки разом вписані, скажімо так, перетворення. Якби у нас було записано просто ось так. Так. Тобто перетворено до одного блока, там, де ось тут натомість LTI написано 2S плюс 1 поділити на S. Далі, для того, щоб можна було це досліджувати з прив'язкою до частоти, розписати S, цей оператор Лапласа, він насправді розписується як сігма плюс J омега. Це є комплексним числом. J – це комплексне число, омега – це частота, і J – це деякий коефіцієнт, він там використовується для побудови перехідних режимів, тобто для всієї S-площини. Однак ось ці частотні характеристики, вони будуються у сталого режиму, коли пройшли всі вже перехідні процеси, після того, як ви подали якусь вхідну дію на об'єкт чи передатну функцію, ось ця частина вона приймається нулю. І тоді, що ми робимо, ми беремо, підставляємо це значення S дорівнює J омега, підставляємо сюди ось цей вираз і отримуємо наступне. Тобто пишемо S дорівнює J омега, і звідси маємо 2J омега плюс 1 поділити на J омега. І це буде дорівнювати, якщо розділити на ось цю J омега, щоб ми мали змогу розділити на дійсно та уявні частини, то після цих скорочень будемо мати 2 мінус 1 поділити на омега, і у нас це комплексне число помноження. І ось ця частина – це у нас дійсна частина. Ну, я сподіваюся, пам'ятаєте комплексні числа. Дійсна частина, ось це ось частина з мінусом. Це уявна частина. Далі, перейдемо тепер до побудови цього, що ми тут отримали. На комплексній площині візьмемо. Тут у нас буде дійсна частина, так, і тут у нас вісь для уявної частини. І відкладемо те, що у нас тут отримано. Тобто ми маємо з вами 2 по... Тут 1, 2, наприклад, тут по дійсній частині, і 1 поділити на омега. Омега у нас 1/2. Тобто будемо мати тут 2 під чисельник, мінус 2. Так? Мінус 2 по уявній частині. І нехай тут десь так. Мінус 2. Будемо тут точку, так? На комплексній площині вона, звичайно, там з'єднується з центром через деякий там вектор, так? Це у нас буде деякий кут, позначимо його через φ. Це наша точка для омега дорівнює 1/2 радіана в секунду. То з цього графіку тепер, користуючись властивостями цих комплексних чисел, можна розрахувати довжину ось цього вектору, скориставшись просто правилом теореми Піфагора. Тобто довжина буде дорівнювати просто корінь квадратний із реальна частина плюс дійсна частина в квадраті. А ось цей кут повороту, ось цей фі буде дорівнювати. Тут можна піти декількома шляхами, як його записати. Однак функція, яку я рекомендую вам користуватися, це функція arctangent 2, яка буде брати
до уваги цей ознак, тобто ознак цього кута, запас, щоб не плутати там, у якому квадранті він лежить. Аргументом цієї функції буде перший аргумент – це уявна частина, другий аргумент – реальна частина комплексного числа. То звідси, це, що ми отримали, це буде зміна в амплітуді або зміна цього коефіцієнту підсилення, і його записують у бододіаграмі частин gain. А ось це, що ми отримали, це буде у нас зміна по фазі. Це у нас буде фаза. Ось це рівняння довжини цього вектору будемо використовувати для того, щоб відкладати точки ось тут на графіку. А ось це рівняння для розрахунку фази будемо використовувати для того, щоб будувати графік на ось тут. Для зміни по фазі в залежності від частоти. Розглянемо два випадки. Часто ці бододіаграми, їх можна, для стандартних ланок, які є досить простими, можна малювати їх вручну. І, в принципі, ось цю функцію можна отримати досить гарну апроксимацію тільки по 3 точкам. То давайте розглянемо точку, коли ця омега у нас наближається до нуля. Наприклад, якусь ось цю точку спробуємо отримати. А коли тут у нас омега наближається до нуля. І іншу точку візьмемо ось тут. Коли щось написав, що нескінченність наближається до нуля, а тут буде омега. А ось тут, коли омега навпаки збільшується до нескінченності. Так? То по цій комплектній площині можна досить легко це отримати. Дивіться, підставляємо сюди в рівняння 2 мінус 1 поділити на омега помножити на g, підставляємо омега дорівнює нескінченності. У цьому випадку дійсне число у нас так і залишається 2, а ось тут будемо мати мінус 0. Тобто число близьке до 0. Тобто наша точка, відкладаємо тут знову ж таки 2, а по ось цій осі уявній 1 поділити на нескінченність буде наближатися до 0, то десь тут буде точка на дійсній вісі лежати. То тепер, якщо ми розрахуємо ось цей коефіцієнт підсилення, або там зміну в амплітуді, то тут ми беремо просто корінь квадратний із 2 в квадраті плюс 0 в квадраті. Так, я розпишу. І омега наближається до нескінченності, то мати L дорівнює корінь із 2 в квадраті плюс 0 в квадраті дорівнює просто 2. А по фазі будемо мати тангенс 2 від... Тут, в принципі, можна не рахувати. Тут графічно кут цей, якщо в цю сторону кут рахуємо, то він буде з плюсом. Якщо кут навпаки в цю сторону йде від дійсної осі, то кут рахується з мінусом, тому тут мало мінус 45. То зараз, якщо ми намалюємо цей графік для нової точки, не графік, а вектор, то він буде співпадати з цією вісю дійсною. Тут кут наближається до 0. Цей кут наближається до 0 градусів. Перш ніж ми перенесемо це на графік, потрібно ось цю двійку перевести в децибели. В децибелах це буде 20 логарифмів десятичних від двійки. Потрібно порахувати приблизно 6 децибел, а тут будемо мати 0 градусів. Повертаємось до цього графіку і відмічаємо. Тобто, коли до нескінченності у нас наближається омега, то ось тут я відмічав точку, так?
воно буде дещо нижче, тут буде приблизно 6. Так. А ось тут будемо мати окей, Т0 90. Наближається до 0. Ось тут. Розглянемо останній випадок. Так, коли омега наближається до 0, тоді маємо знову ж таки дійсна частина залишається 2, а уявна тепер буде мінус 1 поділити на 0, тобто буде наближатися уявна частина до нескінченності. Ну, давайте спробуємо це зобразити. Візьмемо якийсь червоний колір, наприклад. Тобто ось тут на уявній частині потрібна нескінченність там десь відмітити там точку, так, на уявній осі, і дійсна частина буде дорівнювати 2. Тобто, ну, грубо кажучи, ну якось ось так буде, але ну там можна далі продовжувати. Тобто, якщо в нескінченність там відкласти, то ось цей кут фі, він буде наближатися до 90 градусів. Довжина ось ця буде наближатись до, що у нас тут? Корінь квадратний з 2 в квадраті плюс нескінченність в квадраті. Це буде наближатись до нескінченності. А кут буде наближатися до мінус, так як в цю сторону, там мінус 90 градусів буде наближатись до цього. І на ось цьому графіку якраз я буду відповідати з цим двом точкам. То ось тут буде заходити нескінченність, а тут буде наближатися до мінус 90 градусів. Ну і по цим трьом точкам можна намалювати досить гарну апроксимацію. В принципі, можна було б ще ось тут, наприклад, взяти там деякі ще проміжні точки, щоб більш точну апроксимацію намалювати від руки. Ще, наприклад, ось в цих проміжних точках десь порахувати, і тоді отримаєте приблизно такий графік. То те, що ви отримаєте в MATLAB, він ось ці два графіка разом, так, називаються діаграма БД. І вона будується для всього спектру частот, там від 0 до деякого там певного числа, я не пам'ятаю, чи там 10 в четвертій, чи 10 там в шостій ступені. І ви можете бачити там перший графік верхній, який це зміна ось цього коефіцієнту підсилення, або яка буде зміна по амплітуді вихідного сигналу відносно вхідного, і як буде змінюватися фаза вихідного сигналу відповідно до вхідного. Тут ми з вами розраховували для однієї точки. Так. Тут вже мало там зміна корені з 8, і тут мінус 45 градусів, тобто відставання на 45 градусів було. Ось цей верхній графік, він ще називається як логарифмічна амплітудна частотна характеристика, або скорочено ЛАЧ. Нижній графік називається як фазочастотна характеристика, або скорочено ФЧХ.